Виставка ляльок від майстрів з різних куточків України відкрилась у Глухівському міському краєзнавчому музеї. Все почалось з того, що львівська художниця Ольга Черних намалювала серію картин про життя України в умовах війни. А 40 майстрів-лялькарів вирішили втілити ці образи в своїх роботах, розповідає президент Асоціації майстрів ручної творчості Оксана Воропай. Вона почала малювати. Тобто всі ці страхіття, які в нас відбувалися і відбуваються, вони почали в неї виливатися в малюнках. Вона зробила серію малюнку по містам – Буча, Ірпінь, Маріуполь, Вінниця. І я тоді майстрам запропонувала, що давайте зробимо ляльки по цій малюнках. Планувала, як показати в Європі, як ми це все переживаємо. Але я потім зрозуміла, що і в Україні нашим людям також потрібні позитивні емоції, але якщо не позитивні, то хоча б звернути увагу, в що ти можеш свою енергію зараз направити. На виставці представлена робота і майстрині Олександри Марей з Хорилівця. Жінка розповідає, що її робота «Козак-характерник» перемогла на міжнародному конкурсі, який проходив у Люксембурзі. Все це капрон. Капрон, синтепон і проволока. І за счет вот этого получается объемное живое лицо. То есть, когда люди видят эту работу, они думают, что это прям чуть ли не живые. И эти куклы говорят, живая кукла. Они очень теплые, добрые. Но вот эта работа получилась тяжелой, потому что она была сделана в марте 2022 года. А этой работой я хотела сказать, что нация наша непобедима. Это характерник, казак-характерник. А характерники, они останавливали пулю. Они не умирающие были. Это люди, которые оберегали нашу родину. И я думаю, что вот наши защитники, наши воины также остановят вот эту пулю. И мы опять возродимся, вырастем. Этот росток у нас расцветет. Колекція ляльок у Глухові виставлятиметься цілий місяць, каже директорка Глухівського міського краєзнавчого музею Олена Онопрієнка. Містяни можуть відвідати її з вівторка по суботу. Буде цікаво побачити ляльки різних видів і технік роботи, а по-інше подивитися, як в такий складний час майстри знаходять теми для творчості. Розумієте, як вони бачать сьогодення? Деякі із ляльок, вони тотожні малюнкам, інші відображають світ наших майстрів. Деякі із цих робіт, вони відображають нашу з вами сьогодення. Наприклад, вінницькі янголи, біженці, матуся і так далі. Кожен на цій виставці побачить для себе щось прекрасне. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.